вами телезрители. В прошлый раз мы вас обманули. Рогачка не вышла, но сейчас она точно будет. Внимание, пошел. Ух ты, ёх. Это зло Undertaker. Продолжай. Дальше, да? Второй заход. Ого. А теперь твин зникає. 3, 2, 1. Він зник, що ж це таке? Капець, як тепер нам його віднайти? А зараз він знову появиться. А ось і він, а от і он. Ми думали, ми здихалися та гачки, але це не так. І зараз буде остання рогачка на біс, давай. Адвокат! Адвокат!